Доброго ранку, Хмельниччина. 31 березня. Ситуація в області контрольована. Ви знаєте, ми відправляємо дуже багато людей, які допомагають нам за гуманітарним вантажем через кордон. Ми надаємо такі дозвола людям, які перетинають кордон, привозять сюди гуманітарний груз потім, також автомобілі для Збройних сил України. Але є також такі люди, які хочуть отримати з цього нажив. Да? Ми викрили схему разом з ДБР та військовою прокуратурою, схему переправлення до Польщі військовозобов'язаних громадян України. Да? Під виглядом осіб, які супроводжували б гуманітарні вантажі для потреб однієї з частин Хмельницького. Схему організував військовослужбовець цієї частини та залучив до протиправної діяльності ще двох своїх підлеглих. Вони брали за це кошти від 2000 доларів і більше. Під час обшуку були знайдені також кошти і в них, в кабінеті. Одного з військових було затримано на гарячому, коли йому передавали саме ці гроші. Слідчі дії сьогодні тривають, вирішуються питання щодо оголошення трьом затриманим про підозру. І ви знаєте, внутрішній ворог – це набагато гірший ворог, ніж зовнішній. Да? Тому що зовнішнього ти знаєш в обличчя, а внутрішнього – ні. Тому ще раз скажу, я і всі силові структури будемо робити все для того, щоб знищувати внутрішнього ворога на території нашої області. Все буде Україна. Разом до перемоги.